Дорогі друзі, творці і шанувальники театру одного актора. Dear friends, creators and admirers of one actor theater. Ми щасливі вітати сьогодні у прекрасному місті Хмельницькому, столиці Поділля, давніх і нових друзів міжнародного фестивалю «Моновистав Підлуння». Наш фестиваль за ці роки пройшов значний шлях. Over these years, our festival has passed a considerable way. Його міжнародний авторитет безсумнівний. Відлуння – це вже бренд, який слугує Україні. Як на мене, то мені подібні фестивалі дозволяють досягти двох речей. По-перше, поділитися своєю роботою з такими глядачами, до яких я би інакше ніяк не добрався. А друга річ – це те, що я отримую змогу подивитись роботи акторські, які би я інакше ніколи не побачив. Так, на цьому фестивалі я маю змогу побачити акторські роботи з України, Грузії, Швеції та деяких інших країн. І це дуже корисно для мене, як для актора. Чамбов за Масмовдах! Хелмоцар! Уйхмом Сахіос! Нуре Цуту Сахіоші! Тели цхорева камин рудуда! Тами махидзе, нага пьесы в титуле битамашида! Да им изгану, чем шия! Нага бит раматургизми, матлитикули дамок, идем улеми чапчо барамитерда! Почему грузины? Дело в том, что я Резо Шатакишвили, режиссер этого спектакля, узнала несколько лет назад на нашем международном фестивале театральных школ в Кишиневе, в нашей академии, где я заведую кафедрой, и мы устраиваем этот фестиваль. Он привозил свой грузинский спектакль «Стеклянный зверинец» по Теннесси Уильямсу. И у нас как-то завязалось общение. Потом он попросил меня, зная, что я пишу пьесы, в принципе, дать ему почитать какую-то пьесу. А почему я предложила именно эту пьесу? Потому что я знаю, что Резо любит классику. И я знаю, что его болит вот эта ситуация, что молодые творческие люди сейчас очень тяжело себя реализуют. И мне показалось, что эта пьеса может как-то лечь на его наболевшую точку. Как обычно в театре и вообще-то в жизни. Театр – это модель жизни, и что творится в жизни, то и повторяется в театре. И мы хотим сказать людям, не убивайте нас, потому что человек, это убить человека, когда не даешь ему никакие возможности, когда не даешь, чтобы он реализовал свой талант, свой потенциал, и даешь только для других, для меньше талантливым людям и не даешь талантливому человеку никакой возможности в жизни. Пусть будет один раз сделать то, что он хочет сделать. Пиробвебіць інас арі, шэн так мэбі дицхэба. Моді чвэн тшэв дамдэд. Таус небас мівцэм, ром хандахан давивіць, хот гвэн ярцэбоба. Тунца вэцімас дак бірдэбіць, он ардам навіць лэба чэмі вэ ярцэбобас. Цінас арі бітхо бады ебас. Машасэ, мэ! Театр, он имеет массу выразительных средств, и поэтому языковая основа не является основной и главной, скажем так.
потому что сегодня часто используется театр исключительно пластический, театр, который не имеет вообще речевой основы. Потому что театры стараются выезжать в разные страны, и театры стараются общаться с разными аудиториями. Поэтому либо драматургическая текстовая основа сводится к минимуму, когда нет перевода, либо это вообще убирается, потому что существуют другие средства выражения. Get me down, blues. Escape those 20th century blues. Why is it that civilized humanity can make this world so wrong? In this hurly burly of insanity, our dreams cannot last long. Мені все зрозуміло, я розумію, що там відбувається, але мені не дають оцього, що може бути без слова. На початку можна сказати якусь інтродукцію, про що вистава, можна навіть бути цифровий якийсь переклад, може бути тієї чи іншої вистави. Але я сам себе теж зловив на цьому відчутті, коли я дивився от вистави, коли приїжджають іноземці. Я себе зловив на тому, що мені дуже класно, що я не розумію мови. Що я втягуюся поступово, втягуюся в що ж відбувається на сцені. Це інший зовсім світ, як це цікаво. І я включаюся в природу, і моя природа сама працює. Ви розумієте, я є співтворцем цієї дії. І це для мене ця загадка, вона доповнює, вона наповнює моє життя, вона відкриває мене, дає далі рухатися, мені стає цікаво. От. Тому бачите, як я багато дуже наговорив про мову і тут же сказав, що вона і не головне. Але в цьому, напевно, є і оці загадки театральні. І за що я люблю театр? Розумієте, я люблю за його непередбачливість таку. Ladies and gentlemen, whatever. One of these days we're gonna find out who's in charge of this mess. Then we can kill him. Welcome to the cabaret! So, expecting a few laughs, maybe a little wackiness, maybe even some naked ladies! Is that all you want? Your money to buy you? To be amused? Titillated? Offended? Well, you paid, I hope. So I'll do my best to give you your money's worth by at least offending you, because I have a bad... Ну, вот эта форма, она требует намного больше... Не то, что намного больше, но она требует, когда один человек выходит, вот он один, и вот он должен сделать что-то хорошее. Будем надеяться, что он сделает. И мне на что опереться, не на кого опереться, он один. Ну, це як, напевно, на Голгофу йти. Це дуже страшно, це величезна відповідальність. Ну, навіть не знаю, як вам це пояснити. Ну, це перед кожною виставою, це тремтіння, це тремтять коліна, це ти боїшся провалити, тому що немає підпірок, немає друга, немає партнера, ні за кого вхопитися, щоб допоміг. Ти сама, ти оголена тут перед глядачем. Для чого? Просто для мене моновистава не, ну, тобто я не хотіла грати, от я хочу зіграти моновиставу. Просто ця річ, яку я зіграла, третя молитва Ярослава Верещака, вона мене дуже сильно вхопила за серце. Я сама кримчанка, от, і мені дуже близька ця тема. Тому хотіла розказати про це людям. Про, взагалі, про ситуацію, яка у нас зараз в країні. Ця ж п'єса написана у 2010 році, а вона абсолютно актуальна зараз. От. І оцей біль, свій біль, я хотіла передати людям, поділитися ним. Можливо, і сама від цього, ну, мені стане легше від цього. От. Але це, звичайно, це каторжний труд, моновистава. Чого ти одразу не оголосив війну тиматому п'яку? Оголосив. Прийшов на засідання в політбюро і сказав, доки ви безсоромнічено драли, не перестанете красти гроші, виділені на оздоровлення чорнобильських дітей, я не покину смертоносну зону. Я повідомляю про це газети і пишу докладну в політбюро. От як же ти їх налякав?
А вони, щоб зам'яти справу, звільнюють з роботи. Синочка твого Сергія. Заслали його у Севастополь, самі продовжували красти. Атомні п'явки. Про одне лиш благаю. Ця історія не про мене має бути, а про Андрія. Ага, про Андрія. От що не про Сергія? От що не про Сергія? Ну, Сергій. Сергія вже нічого не врятує. А Андрій — це третє покоління, може, встоє перед спокусами міщанськими. Слухай, хто встоїть перед одними спокусами, стане жертвою іншим. Тільки не є начальство, тільки не чужинські ідоли, а я як так взагалі можна грати, як Гамлета, так треба читати. Хай буде повний босий, хай помре з голоду, але не зречеться мови нашої слова і у Севастополі. Україн, тобі казати, що ти людина? От чому? Інші мови поважають. До французької, німецької, англійської, мови племені Тітікака. Повагою прислухаються. Не дай Боже, слово українське почують, наче бомба розривається. Ну чого так, як вважаєш? І раптом білоруси привозять виставу «Ромео Джульєта». Теж блискучий колектив. На цей фестиваль перед початком заходять дві білоруски. В національній одежі, в них квіти. І от всі відчули, що це буде зараз Білорусі. Всі налаштувалися, і раптом починається вистава, і вони грають російською мовою. Ви знаєте, це не тільки для нас був шок, а це взірвало цих двох людей. Раптом почалася істерика. Вони підскочили, ці квіти кинули, почали щось кричати, вийшли, почали топтати ці квіти. Актори зупинилися, світло включилося. Вони хлопнули дверима, і настала оця тиша, яка проходила хвилин 5. В мене таке відчуття, що це вічність була. Всі, напевно, в оцій паузі багато чого переоцінили. Багато чого. Тому що я переоцінив. Я зрозумів, як це страшно представляти той чи інший народ і грати, так би мовити, іншою мовою. Це просто страшно. Ти себе раптом відчуваєш, ти ніхто, взагалі ніхто. Ти просто маса, яка сидиш. Hello there. You sweet little thing. Урзу, урзу. Кирзи, мирзи, кирзина. Do you speak English? English. English, Muzuna. Girsin, Muzuna. English, Harzana. Well, it's even better. Come over here. I've got a little something for you. Есть люди, которые прекрасно работают в коллективе, которые прекрасно работают вместе. Есть люди, которые это делают хуже, есть, которые замечательно может один стоять. Райкин, например, если взять Райкина, да, вот он мог бы работать в коллективе, безусловно, но он не коллективный игрок в этом смысле, он абсолютно сольный человек, абсолютно сольный моно, как бы, артист. Кто-то другой может делать и так, например, Филипенко есть такой артист, он замечательно делает моноспектакль и замечательно работает в коллективе. То есть это очень индивидуальная вещь, если человек нашел, как бы, свои сильные стороны, слабые стороны, когда он знает хорошо, тогда он может как бы выбрать, куда идти и жить с этим спокойно, по-моему, так. Поскольку я, власне, был одним из инициаторов его створения, разом с Ниной Зиновьевной Мазур, и вот та идея имплементировать в украинскую театральную практику такую пильную увагу до моновистави, до тієї сповідальності, якої так бракує інколи великим виставам. А тоді якраз пішла така дуже мода на формат таких вистав-явищ з великою кількістю дієвих осіб, що це події ось такі. А тут камерно, а тут дуже довірливо, а тут дуже щемливо, тепло і сповідально. От цієї нотки нам хотілося досягти в цьому фестивалі. Стривай! Я не розумію, Люція, де ти? Справа в тому, Кате,
що я люблю її давно і щиро. Я нікому в світі не дозволю її забрати. Скоріше я загину, або тобі горлянку переріжу, як своїм жертам різав ти в Севільні. Ой, ой, ви ж порятуйте. Вони як дикі звірі. Негайно припиніть ножі і сховайте. Тут вам не дика пуща, де вовки гризуться за вовчицю. Ай, ай, справді. Навіщо нам ця різанина? Я згоден, нас тут троє. Ми і жінка. Ну що ж, нехай самиця й вибирає. Було так завжди. Жіночка собі коханця вибирала. Ви знаєте, друже, коли мене запитали, яка буде мова, мовна концепція фестивалю, я однозначно сказав, що всі прибулі актори самих різних країн повинні працювати тільки рідною мовою. Тільки рідною мовою. Тому що особисто я вбачаю саме сукровицю цього фестивалю, коли звучить вібрація, мелодія саме рідного озвучення рідної природи. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день розмиття мовних, знаєте, народних таких еліт може привести до великої трагедії, тому що ми можемо втратити все. Саме головне – це корінь. І мономистецтво, драматичне мономистецтво, яке все-таки стає на захист людини, особистості, а людина як особистість все-таки повинна утримувати мовний аспект. Як кажуть, мова – це душа народу. Це для мене саме головне. Коли душа озвучує свій внутрішній світ, коли людина співає, коли звучить оце загадкове співзвуче, чи то грузинською мовою, чи то англійською мовою, чи німецькою мовою. І це людям дуже цікаво. Верді! Тривіата! Бріндізі. Эта вещь называется бриндизи. В переводе с итальянского «Застольная песня». Ребята, те из нас, которые пытались решать свои проблемы алкоголем, знают, что «Застольная песня» звучит совсем не так. Роман. Мои прекрасные! Да. Мужики, я хочу поднять это. И выпить за вечером. И сюда. И мощно. И просто выпить. А теперь нашу бриндизи! Ай, Сагина, Сагина! Давай! Сагина, я тебя люблю! Ай, да ты мой любой, братан, моща моя! Сагина!
сенс тільки у людському почутті. Тільки є дружба, є кохання, є справжнє ставлення людини до когось, до чогось, до світу, до себе. Оце і є сенс. Більше нічого немає. Більше нічого мене взагалі не цікавить. От. І тому, якщо говорити про монодраму, звичайно, що це як збільшувальне скло, це як мікроскоп. Коли ти просто от наїжджаєш, як камера наїжджає на людину і розглядає найменші прожилки, там найменші нерви, що там відбувається всередині. Але якщо в інших виставах, я, знаєте, чесно кажучи, у мене шок як почався багато років тому, так і зараз продовжується. Шок того, що робиться часто в театрі. Причому це я відразу скажу 95%. Коли ми виходимо і граємо театр, і ми навчені грати театр, розумієте, ми граємо якісь зовнішні структури. У мене зараз такий досвід з молодим актором, котрий вчився 4 роки, не буду казати де, не буду казати нічого іншого, вчився він 4 роки, прийшов до мене і дуже начитаний хлопчик, дуже хорошої сім'ї, культурний, він мріє бути режисером. Ну, я бачу його особистість. І мені так хочеться його відкрити, але навчений він, ну, навчений як навчений. Я з ним уже кілька місяців займаюсь, і успіхів поки що жодних, крім того, що він мені на одній з репетицій сказав: «Володимир Степанович, так а що, мені взагалі забить, чому мене учили?» Я, чесно, я не знав, що відповісти. Я не хочу, щоб він забував, тому що якийсь, напевно, є досвід позитивний там. Але розумієте, коли нас вчать, причому вчать зараз, тут я починаю звіріти просто, тому що зараз вчать молодих людей. Ми театр, ми не граємо, ми... Це абсолютно протилежна професія. 21 століття. Коли є Ентоні Хопкінс, коли є Інна Чурікова, коли ви можете Фаїну Раневську подивитись. Ну це феноменальне диво. Ви розумієте, що дуже багато зараз педагогів все одно вчать так. Ну, а про театр я вже не кажу. Зоя! Показала цей мій вірші. Всі почали просити, напиши. Я написав класну гумореску, класну. В декілька куплетів про дурнуватого дядька, який лузає насіння, дудлить браву, занюхуючи козлиною борідкою, і гризе яблука прямо з сусідської яблуні. Але мені чомусь сказали, що я зобразив росіянина. Ні, тому що, ну, українці, вони бороди не носять, замість насіння їдять сало, а брагу категорично не п'ють, вигідніше гнати самого, не продавати. Але я нічого не став змінювати. І за це ти покарав мене, Господи. Бо з того часу, в день, вночі, вранці, на перерві, в їдальні, в спортзалі, вони уві сні до мене в голову почали влізти вірші українською говіркою. Чому от лізуть вони до тих пір, поки я їх не запишу? Я спочатку таївся, Боженько, я спалював ці вірші, але вони все одно лізуть до мене в голови, доки вчителька нашої, ну, наша вчителька російської мови і літератури Степанина Омелянівна Грицюк, росіянка з Чернігова, не сказала мені: «Андрюшка, чому, ну, а по-нашому, по-русски можеш написати?» Коли поети пнуться в баничі і побратими цвенькають потроху, і кобза почорніла на плечі, як домовина вбитої епохи, не возлюби себе,
не розгубив. Ні голосу, ні стогону, ні слуху. Шевченко йде дорогами доби і завжди обирає кручі духу. Іде йтиме у тривожний час, і вже його не зупинить нікому. Ви чуєте, минаючи Парнас, Шевченко повертається додому. Ви чуєте, минаючи Парнас, Шевченко повертається додому. Не промовчи. Людина, актор, який буде тримати в напрузі цілий зал. Він є цар і бог. Він повинен бути нагодований, він повинен гарно виспатись, він повинен подивитися все, що він хоче подивитися. Він повинен прийти наутюжений. Все підготуватися до його вистави. Він головне, він головна діюча особа. А оргкомітет, його не повинно, не видно, не чутно. Якщо нас не видно, якщо нас не чутно, значить ми працюємо дуже гарно. Я представляв цю свою виставу на фестивалі в Единбург, який є великим театральним фестивалем. Один з критиків подивився цю виставу там, подобав її і запросив мене приїхати в Німеччину. Мою виставу побачила Ніна Мазур, яка є президентом цього фестивалю, і запросила мене. Я знаю Ніна Мазур. Це дуже в театральних кругах звісний діятель. І захотіли ми з драматургом консультували, щоб участвувати в цьому фестивалі. І второе, це країна, яку я уважаю, яку я люблю. В Грузії багато люблять Україну. Ця дружба не починається зараз, в останніх часах. Це було давно, коли наш великий поет Давид Гурамішвілі жив в Україні. Здесь, умер здесь. І много-много зв'язок грузинсько-українським народом. Це в фоні культури і на обичні людей. Мой дуже хороший, я скажу, друг даже, и это замечательная женщина, и большой энтузиаст театра, и делает для него очень много, Нина Мазур. И вот ее когда Нина мне пишет, что приезжай на фестиваль, я приезжаю, если это будет Северный полюс или это будет Марс, я поеду. Поэтому я вот таким образом здесь. Іноді мене питають, для чого тобі це відлуння? Для чого вже 18-й рік поспіль? Ти їдеш цього разу вже з Німеччини. І хвилюєшся протягом цілого року перед тим, турбуєшся про програму, про рівень художній фестивалю. Для чого це тобі? Фестиваль абсолютно не є профітним. Говорити про який заробіток немає сенсу абсолютно. Нічого. Дай Боже, щоб фестиваль міг мені прислати квиток на літак, щоб я долетіла сюди. Питається, для чого? І коли мені задають таке питання, я відповідаю щиро. Я сама собі такого питання не задаю. І впродовж цих 18 років ніколи його собі не задавала. Бо я знаю чому. Справа в тому, що якщо ми будемо розглядати фестивалі як з точки зору чисто прибуткової, з точки зору матеріальної, вони вмруть. Вони вмруть у всьому світі. А вмерти вони не повинні. Знову таке питання, а чому не можуть вмерти?
людина живе не хлібом єдиним. Це не ми з вами вигадали. Це є істина. Є речі, які на всі часи. Любов, ненависть, заздрість і самопожертва. Відданість своїй країні і уміння віддавати життя за те, у що ти віриш. Є вічні цінності. Якщо ми не будемо нагадувати світові, людям і кожній окремо взятій людині про ці цінності, світ перевернеться. Ніколи свого серця не щерби, аби лише виспівувати гарно. Не промовчи, Шевченка, у собі, не прокричи Стефаника задарма. Творив Тараса гнів, а не жура. А що поробиш, люди без язики, коли за грату душу зазира? Твоя свобода.